Поліоміеліт – давня хвороба людства. Передається через брудні руки. Це гостре вірусне захворювання, яке вражає нервову систему та спинний мозок. Викликає параліч. Більшість стають інвалідами, а близько 10% хворих помирає. Найнебезпечніший вірус для дітей – захист, обов'язкова вакцинація. Поліоміелітом хворіють там, де дітей не щеплюють. У країнах Африки, у Пакистані, а з 2013 року і у Сирії. У зв'язку з потоком біженців загроза поліоміеліту зростає і у Європі. Для України небезпека ще більша, оскільки через недовіру до якості вакцин за останні роки щонайменше половина новонароджених не пройшли вакцинацію. На початку вересня на Закарпатті зафіксували 2 випадки паралічу у дітей. Діти не пройшли вакцинацію і була підозра на поліоміеліт. Середини жовтня в Україні розпочалася 3-турова імунізація проти поліоміеліту. Усі діти віком від 2 місяців до 6 років у 2 турах будуть вакциновані поліовакциною. У 3-му турі щеплення отримують діти від 2 місяців до 10 років.